Ребят, вот мы эвакуируем ребеночка маленького. Видите, что творится, как стреляют? Олег Леонтьєв вивозить із Луганщини родину із семимісячним Давидом. Із зони активних бойових дій їм вдалося евакуюватися в середині червня. Ми виїжджаємо полями. Лялька спить. Скоро перестануть бахати, але дуже сильно бахають. Тоді в безпеці будемо всі. Вже діставшись з Дніпропетровщини, батьки хлопчика пояснюють, чому зволікали. До останнього сподівалися, що горе омине. У нас там повністю вже все розрушено. Повинесіла і окна, і двері, і там вже жити просто невозможно було. Ніхто не ходив, всі боялися вивозити людей. Один Олег не побоявся і вивіз. Я дитину держала на руках, держала подушку коло дитини, коло голови, і каску держала, щоб снайпери не вистрілили. Усю дорогу Олена, тримаючи сина на руках, молилася, а в Кривому Розі вирішила одразу похрестити первістка. Стати хрещеним батьком Давида запросили Олега. Это мой крестник, которого вывезли с горячей точки, с города Лисичанска, были под обстрелом, и самое главное, уже все закончилось. На Луганщині батьки з маленьким Давидом мешкали в приватному будинку. Зараз, за сприяння свого рятівника, оселилися в Криворізькій однокімнатній квартирі з усіма зручностями. У команді Олега – волонтери, небайдужі містяни та численні громадські організації, зокрема й міжнародні. Допомагаємо волонтерам, допомагаємо людям. Вивозимо, евакуюємо, закупаємо продукти, медикаменти, хозтовари. Олег взяв на себе найскладніше роботу, тому що він настоящий герой, тому що ніхто не хоче їздити туди, куди він їздить. Тим часом чоловік із помічниками знову збирається в дорогу. І будемо знову вивозити туди людей. Дуже чекають, багато хочуть виїхати туди. Як евакуація вже майже туди невозможна, тому що обстріли сильно йдуть. Через заходи безпеки майбутній маршрут та кінцеву точку подорожі чоловік тримає в таємниці. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Вікторія Добровольська, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.